Живучи в Україні, ми відвідуємо десятки торгових мереж під час закупівлі різноманітних товарів, паралельно помічаючи яскраві вивіски магазинів та вітрини, що різняться між собою як дизайном, так і своїм асортиментом. Тому, зважаючи на це, цікаво дізнатись, що криється за цими загальновідомими торговельними точками, яка історія їх створення, хто є власниками та багато інших непересічних фактів, що допоможуть подивитися на звичні українцям крамниці по-іншому. Привіт, ви на каналі Keep Going, і сьогодні ми продовжимо говорити про історію українських магазинів, де на цей раз розглянемо Comfy, Varus та мережу аптек Подорожник. А якщо ж ви хочете дізнатися про такі магазини, як Аврора, АТБ, Епіцентр, Алло, Розетка та багато інших, переходьте за посиланням в описі для перегляду відповідних роликів. Ну а тепер, поїхали! Мережа магазинів електроніки Comfy входить в четвірку найвідоміших крамниць цієї сфери в Україні, де за популярністю ділить місця з Ельдорадо, Фокстротом та Алло. І одразу варто сказати, кому належить мережа Comfy, а зокрема геологу за освітою Станіславу Ронісу, що народився у Дніпрі, та який входить до сотні найбагатших українців із чималими статками в 140 мільйонів доларів за оцінками на 2021 рік. За словами самого Станіслава Роніса, окрім мережі у 102 магазини Comfy, він активно розвиває бізнес, пов'язаний з нерухомістю за кордоном, а саме в Іспанії та Кіпрі, де чоловік має проєкти у житловій сфері, де, зокрема, на курортному Кіпрі був зведений цілий ЖК класу «Люкс». Крім того, не менш цікавим є і те, що Роніс вже більше 10 років володіє мережею так званих ретейл-парків практично по всій Польщі. Саме поняття ретейл-парк можна пояснити як економ-варіант торговельних центрів з величезною площею, які здебільшого розташовуються на околицях міст. Однак повернімося до зародження мережі Comfy, яка була офіційно створена у 2005 році. Щоправда, ці події передували перші кроки Станіслава Роніса у бізнесі ще на початку 90-х у Дніпрі, де підприємець починав свою діяльність із оренди місця для продажу товарів у комісійному магазині в підземному переході неподалік від Дніпровського залізничного вокзалу. Наприкінці 90-х це вже була торгівля ювелірними виробами, годинниками та побутовою технікою через невеличку мережу магазинів, яка також розташовувалася переважно в підземках. Справи покращувалися, а тому Станіслав Роніс заснував власну компанію «Акустика», що розпочала гуртову торгівлю електронікою та побутовою технікою, та яка з самого початку націлилася на створення загальнонаціональної мережі, намагаючись домовитися про об'єднання із в подальшому збанкрутілою мережею «Домотехнікою», яка відхилила пропозицію Роніса про злиття бізнесу. Зрештою, у 2005 році виникає концепція нових магазинів електроніки із незвичною тоді назвою, а саме Comfy, що походить від слова «комфорт». У подальші два роки в мережі відбувся бум розвитку, а тому в 2007-му Comfy був представлений у 13 містах центру і сходу України. Кількість магазинів Comfy різко зросла після об'єднання з донецькою мережею «Побутова техніка», якою володіла Світлана Гуцул, та в результаті в об'єднаній мережі Станіслав Роніс отримав частку в 70%, Світлана Гуцул – в 30%. Зараз Comfy у своїй рекламі активно орієнтується на молоду аудиторію, часто використовуючи відверто дивні рекламні кампанії, які тим не менш добре запам'ятовуються та додають клієнтів Comfy, що підтверджується збільшенням кількості торгових точок навіть в умовах війни та присутністю мережі у всіх регіонах України. Від магазинів електроніки можна перейти до традиційних продуктових мереж, а саме Varus, історія якого вкрай цікавила підписників каналу. Це й не дивно, адже Varus є крупним гравцем на ринку продуктових мереж та представлений одразу у 5 областях України, є нині налічує 108 торгових точок. Varus, який зараз присутній у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях, був знову ж таки заснований у Дніпрі ще у далекому 2003 році. І хоч офіційно з основником мережі вважається фірма, зареєстрована на Кіпрі, однак власниками самої заморської компанії та Varus, зокрема, є двоє дніпровських підприємця – Валерій Кіптик та Руслан Шостак, які, крім мережі Varus, володіють і відомими крамницями «Єва» та входять у сотню найбагатших людей України.
Так, Руслан Шостик вже у 26 став співзасновником компанії «Асоціація дитячого харчування», одного з найбільших виробників дитячого харчування в Україні, відомого під брендами «Карапуз» і «Малятко». А також у 2000-х працював на керівних посадах компанії, якій належали супермаркети «Пік». Про його бізнес-партнера Валерія Кіптика також відомо не дуже багато, оскільки підприємець залишається одним з найбільших тіньових мільйонерів України, займаючи 42 місце в рейтингу вітчизняних багатіїв. Так, на початку 2000-х Кіптик був одним із акціонерів компанії «Ольвія Бета», що спільно з турецькими партнерами виробляли та продавали в Україні засоби побутової хімії під торговою маркою «Гала», яку в 2004-му було продано американській корпорації. Також відомо, що донька Кіптика керує його компанією «Tasty Food», що відкрила 54 ресторани за франшизою KFC, а також до власності Валерія входить і будівельна компанія «Ольвія». Досить цікавим і неочікуваним фактом про Валерія Кіптика є й те, що бізнесмен у 2016 році став почесним консулом Австрії у Дніпрі та, ймовірно, має громадянство цієї європейської країни. Аналогічними дипломатичними посадами наділена і низка інших українських впливових людей, адже такий статус надає чимало переваг від дипломатичних номерів авто та до заборони обшуку і допиту. Водночас відомо, що Кіптик має певні заслуги і в релігійній сфері, оскільки наділений двома нагородами від Української православної церкви Московського патріархату. Хай там як, але двері першого досить великого за розмірами магазину мережі «Варус» були відчинені саме у Дніпрі у ТРЦ «Тера», що також був у власності засновників «Варус». Вже через рік ведення справ у співзасновників, які мали за плечима значне бізнес-підґрунтя, знайшлися активи для відкриття і другого продуктового супермаркету «Варус». До речі, про саму назву, походження якої є досить цікавим і на перший погляд пов'язано із латиною через характерне закінчення слова «Варус». Однак насправді назва «Варус» утворена з перших складів імен своїх власників – Валерія Кіптика і Руслана Шостика, де імена Валерій та Руслан й утворили таке буквосполучення. Цікаво, що слово «Варус» і справді присутнє в латині та означає вигнутий назовні, розігнутий або ж розбіжний. Справи групи крамниць «Варус» йшли досить непогано, що забезпечувало поступове стабільне відкриття магазинів у Дніпрі площею у 2000 квадратних метрів. Тож власники вирішили запустити формат компактних торгових точок біля дому. Однак через кризу у 2008-му ідея прогоріла та зрештою маленькі магазини «Варус» були продані супермаркетам Ріната Ахметова «Брусничка». Пізніше «Варус» вирішили розширювати на національному рівні, сконцентрувавшись на сході і центрі України, де, зокрема, у 2014 році «Варус» почав підкорювати столичний ринок, відкривши одразу 13 магазинів у Києві та області. У 2019-20 роках відбулося різке прискорення розвитку «Варус», причому в основному саме за рахунок формату магазинів біля дому. Щоправда, через війну розвиток малих магазинів «Варус to go» перебуває на паузі. Чого не скажеш про запуск у 2023-му цікавого формату «Варус Dark Store», тобто так званого темного магазину, що пов'язано не з дизайном крамниці, а скоріше з форматом її роботи. А зокрема, такий «Варус Dark Store» у Києві працює в режимі складу продуктів, створеного виключно для онлайн-замовлень і сайту магазину, де працівники максимально швидко збирають необхідний товар та доставляють фірмовою службою доставки. Водночас у 2022 році саме «Варус» став першим продуктовим супермаркетом в Україні, де до оплати онлайн-замовлень стала доступна криптовалюта. Продовжити можна вже фармацевтичною галуззю, яка в Україні, судячи з усього, дуже добре розвинута. А тому з'ясуємо історію виникнення найбільшої мережі аптек у нашій державі, а зокрема «Подорожник». І дійсно, аптеки, що входять до компанії «Подорожник», а це зокрема і бренди «Аптека БАМ» та «Ощадаптека», побили усі можливі рекорди за кількістю відкритих точок, не лише серед собі подібних закладів, а й перевершили успіхи всіх наявних в Україні продуктових, побутових чи косметичних магазинів, оскільки на березень 2024 року налічується 11 мільйонів постійних клієнтів та близько 1800 аптек по всій території України, де до порівняння найбільша мережа супермаркетів АТБ має лише близько 1400 торгових точок. Проте хоч аптеки мережі «Подорожник» і є наймасовішим брендом, однак все одно займають лише четверте місце серед конкурентів за товарообігом, а тобто за продажами та загальним обсягом виручки від реалізації продукції. Щодо власників аптек «Подорожник», то вони були засновані львівським бізнесменом Олександром Федечком та належать йому та його батькам Ярославу та Ніні Федечкам. Окрім фармацевтичного бізнесу, родина займається також нерухомістю та володіє медичним центром у Львові «Медпарк».
Цікаво, що мережа «Подорожник» розпочала свою діяльність ще досить давно, а зокрема в 1999 році у Львові, де, щоправда, звалася спершу «Добра аптека», а потім була і взагалі перейменована на «Дешева аптека», але у 2009 році була підібрана досить влучна назва із відсиланням на одноіменну лікарську рослину. І насправді досить знаково, що найбільша мережа аптек в Україні походить з міста Лева, адже вважається, що перші подібні заклади з продажу ліків на території нашої держави були засновані саме у Львові ще в 14 столітті. Варто сказати, що «Подорожник» спершу був суто регіональним брендом, розвиваючись виключно у Львові та області. Однак вже через кілька років підприємці вирішили спробувати свої сили у прилеглих західних областях. А вже у 2017 році аптеки «Подорожник», а також новостворений бренд економ-сегменту аптеки «БАМ» з'явилися у Києві, Житомирській та Вінницькій областях. Однак це були дрібниці в порівнянні з наступними роками, коли з 2018 по 2019 фармацевтичний заклад «Подорожник» з'явився одразу в 13 областях, в підсумку забезпечивши присутність в усіх регіонах України, крім окупованого Криму. Такий вибуховий приріст в 500 торгових точок на рік дозволив компанії «Подорожник» у 2021-му запустити ще один бренд аптек, а зокрема «Ощад». А тому, попри різні назви цих трьох брендів, онлайн-замовлення із сайту компанії можна забрати в будь-який з них. А що ви думаєте про історію цих українських мереж? Напишіть про це в коментарі. Не забувайте про лайк та поширення цього відео. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде!